У селі Грунь, що є центром одноіменної грунської громади, народний депутат України Микола Задорожній прямує насамперед до музею видатного уродженця Груні, українського письменника-гумориста Павла Губенка, більш знаного як Остап Вишня. Знаходимося біля музею Остапа Вишні, тут і бібліотека. Ну і взагалі це один із, на мою думку, туристичних магнітів Сумщини, тому що Остапа Вишня, мабуть, в шкільному курсі читали всі. У мене особисто є книжки Остапа Вишні з його збірками мисливські усмішки. Зараз і дитина, син мій 8-річний, вже знайомиться з творчістю Остапа Вишні. Ну і, мабуть, зірка сьогодення Грунської громади – це співак Вельбой. Я думаю, гуси і вишні чули всі. Бібліотека і музей видатного українського класика-гумориста містяться в одній так само старовинній будівлі. І це диво, що музей зберігся, адже досі у громади не було можливості навіть його утримувати. Була спочатку при будинку культури кімната-музей Остапа Вишні, а у 82-му році відкрилося ось це приміщення. Воно дуже старе, це приміщення, колишнє, воно вже, мабуть, підлягає теж само по собі для збереження. Працювали тут і художники, і архітектори, можна сказати, з усієї України, тому що були і охтирські, і сумські, і київські. І от завдяки їхнім старанням було створено ось таку експозицію нашого музею, яка вже, до речі, 40 років працює. У 2021 році в будівлі замінили вікна. На черзі проєкти заміни даху і ремонту фасаду. Завдяки потужній підтримці народного депутата в бібліотеці новий книжковий фонд. А в планах – відзначення 40-річного ювілею з дня створення музею Остапа Вишні. Зараз наш музей, я думаю, має дуже велику цінність. Адже ми, по-перше, повинні зберігати те, що наше, те, що краєзнавче, те, що грунське. Ми повинні зберігати те, що українське, адже Остап Вишня – це величина для України. Ми дуже вдячні Миколі Миколайовичу за те, що він звернув увагу на нашу от таку перлину Грунщини, це наш музей. Те, що я як народний депутат можу допомогти громаді – це залучення коштів бюджету на важливі інфраструктурні об'єкти. Цього року залучені кошти в розмірі близько 200 тисяч гривень на заміну вікон. Зараз ми утеплили це приміщення. На наступний рік плануємо дах, плануємо ремонт фасаду. І хотілося б, щоб сюди приїжджали жителі Сумщини, знайомилися зі своїми земляками і могли, скажімо так, культурно збагатитись і побачити свою культурну спадщину в гарному, охайному вигляді. Микола Задорожній виходить з родини освітян, тож акцентує, завдяки децентралізації і створенню громад став можливим сучасний розвиток села, збереження цінної духовної спадщини і вищий рівень сучасної освіти у всіх школах. Цього року сільська рада, можна сказати, власними силами за фінансовою допомогою агровиробників зробили дах. Мною залучене фінансування, там трохи більше 200 тисяч на заміну вікон, частково. Цього року завершимо об'єкт і школа вже буде, скажімо так, максимально в тих можливостях, яких є, термомодернізована. В Куземенській школі, дякую сусіднім громадам, які відкликнулись на мою пропозицію і прохання фінансово допомогти, встановлюється твердопаливний котел в Куземенській школі. Минулого року ми придбали спецтехніку, це екскаватор, і цього року вже ним місцеве комунальне підприємство виконує дуже багато робіт, чим економить кошти громади. Останні два роки з хвилями COVID-19 довели, яке значення має для людей повноцінно працююча місцева медицина. У нас є три сімейних лікаря на території громади. Це в даного грунського сімейного лікаря найбільше, до 2000 декларантів підписано, ну, наших жителів. А також є із других сіл, які підписали декларанти, їздять сюди обслуговуватися. Ну, в більшості і по вакцинації приїжджають, і по тестуванню навіть з навколишніх сіл. Частково є із Комишів, приїжджають до нас сусідні громади. Тож, це амбулаторія важлива і для громади нашої, і для сусідніх громад. Поки що відновлюють перший поверх будівлі амбулаторії, закупили найнеобхідніше обладнання, замінили систему опалення. За сприянням народного депутата Миколи Миколайовича Задорожнього нам вдалося направити в цьому році 530 тисяч на енергоефективність цієї лікарні. Попередньо ми встановили восени твердопаливний котел,
який надав нам можливість збільшити середню температуру повітря в лікарні. Ми замінили опалення, то допоміг нам встановити енергозберігаючі вікна і двері, що також покращує естетичний стан, санітарний стан приміщення і комфортніші стали умови для наших працівників і відвідувачів. Наші жителі і ми, як місцева влада, бачимо, як можна сказати, який стимул працювати далі, тому що раніше в нас місцевий бюджет, на жаль, не дозволяє виконувати розвиткові проекти. Жителі Грунської громади, як платники податків, отримали свої кошти у вигляді фінансування найважливіших інфраструктурних об'єктів, акцентує народний депутат. Проблеми цієї громади він вивчив до дрібниць. Говорить, якщо в громаді складається спільна робота з місцевою владою, вдається зробити більше важливих проєктів. В громаді ми замінили освітлення, де його не було, і встановили на ряді вулиць. І це також якби в рамках тих програм, які ми реалізовували у 2021 році. Це заміна вікон в місцевій школі, заміна вікон в амбулаторії, тому що надання освітніх і медичних послуг важливо в кожній громаді. Мабуть, найбільш нагальним питанням є ремонт доріг. В цьому питанні вже працюємо. Дякую місцевим сільгоспвиробникам, які погодились виділити власне фінансування на виготовлення проектно-кошторисної документації. Я регулярно сюди приїжджаю з прийомами громадян, як і в кожну громаду. Ми спілкуємось і спільно з керівниками громади визначаємо найбільш необхідні об'єкти і в рамках того обмеженого фінансування, яке можемо залучити. За 2 роки зробили багато, хоч могли й більше. Торік в Грунській громаді змінилось керівництво. Тому надолужуємо відставання і вчимось жити на власні зароблені кошти, говорить новий очільник. Багато проведено роботи в нас і по заключенню нових договорів. Була проведена інвентаризація земель, почали якісь додатися кошти. І в цьому році якоби ми вже справляємося самі. Дуже хочеться подякувати нашому задорожньому Миколі Миколаївичу, народному депутату, який постійно відгукається на наші звернення. І, звісно, тісна співпраця дуже нам допомогла. Була підновлена дорога державного значення Куземень-Лутище. Зараз вже ведуться роботи по виготовленню проєктної документації обласної дороги Куземен-Грунь. Вона, значить, 29 кілометрів, проєкт там близько 210 мільйонів. Я думаю, що за допомогою Миколи Миколаївича ми цей проєкт втілимо. Сам Микола Задорожній певен, Грунська громада показала і самодостатність, і прагнення до подальших змін. А це ознака, що кошти, які він залучає у нових проєктах розвитку, дадуть максимальний ефект для людей. Тетяна Полозова, Андрій Чишенко, АТВ.